Головна мета реформування системи оцінювання – виключити психологічний тиск на дитину. Тому в міністерстві вирішили, що оцінки учня початкових класів мають бути конфіденційними. Серед змін також можна побачити зняття фіксованої кількості годин на вивчення кожної теми. Учителі визначатимуть їх самостійно, враховуючи рівень підготовки класу, наявність навчально-методичного забезпечення та регіональні особливості. Це дозволить не затягувати з вивченням коротких тем та розширити більш важливі. У першому класі домашні завдання не задаються. Також не обтяжуються вихідні, святкові та канікулярні дні. У других-четвертих класах обсяг домашніх завдань з усіх предметів має бути скороченим. Серед методів навчання мають домінувати інтерактивні методи. Діапазон навчальної взаємодії школярів має розширюватися поступово. У перших-других класах це переважно робота в парах і малих групах – три учні. У третіх-четвертих класах – групова командна робота, як зазначає МОН. Тож у минулому лишилися червоні пасти, оголошення оцінок на весь клас, заучування незагальновживаних термінів, набридлива техніка читання, заборона шпаргалок, обтяжливе завдання на літо прочитати купу книжок. Так що школярі можуть з легкістю вдихнути повітря свободи та вибору, чого не скажеш про трудівників-педагогів, які кожного року підвищували кваліфікацію, що вже не потрібно абсолютно нікому.